шановний пане міністр фінансів Сполучених Штатів Америки, пані міністр фінансів України, в першу чергу дякую за ваш візит. Сполучені Штати Америки були, є і залишаються одним з найсильніших наших союзників в стабілізації економічної і політичної ситуації в Україні, з підтримці територіальної цілісності і незалежності української держави і проведенні реформ, які необхідні для України. Уряд Сполучених Штатів вже виділив 2 мільярда доларів США як гарантії, як кредитні гарантії для того, щоб застабілізувати українську економіку і для того, щоб створити нові робочі місця в Україні, для того, щоб Україна рухалась по шляху економічних, політичних і фінансових реформ. І, пане міністре, ми високо цінуємо вашу допомогу. Зараз мова йде про наступний 1 мільярд доларів кредитних гарантій від уряду США. І тут немає жодної дискусії про те, що Україна повинна далі продовжувати проведення реформ, в тому числі тих реформ, які погоджені з нашими зовнішніми міжнародними кредиторами і які повністю відповідають нашому меморандуму з Міжнародним валютним фондом. І я щиро сподіваюся на всецілу підтримку українського парламенту і всього українського політичного істеблішменту в необхідності подальших кроків по реформуванню української економіки. Цей мільярд кредитних гарантій безпосередньо пов'язаний з ефективністю виконання українською державою нашої програми з Міжнародним валютним фондом. Нагадаю, що програма з Міжнародним валютним фондом і наступний транш МВФ – це 1,7 мільярда доларів. І в тому випадку, якщо Україна далі продовжує відповідні економічні реформи, то загальний обсяг після траншу Міжнародного валютного фонду буде складати 4 мільярда доларів США, який складається як з 1,7 мільярда доларів США від Міжнародного валютного фонду, так і 1 мільярда кредитних гарантій від уряду Сполучених Штатів, так і макрофінансова допомога від Європейського Союзу та від інших партнерів. Тобто зараз всім членам парламенту, уряду, президенту необхідно дуже відповідально ставитись до виконання економічної програми реформ. Інколи це складні кроки, але це є єдино правильні кроки для того, щоб світове співтовариство підтримувало Україну. Нас будуть підтримувати тільки тоді, коли ми і далі будемо демонструвати послідовну і злагоджену економічну політику країни. Окремо ми також обговорили питання санкцій проти Російської Федерації і вкотре хотів би нагадати, що рішення по санкціям безпосередньо пов'язане з повним і заперечним виконанням Російською Федерацією Мінської угоди. Це означає, що Російська Федерація повинна вивести свої війська, це означає, що Україна повинна отримувати повний доступ до українських територій з метою проведення чесних і прозорих виборів за українським законодавством.